Ну я, я ж не Сан Саныч. Так що нельзя Сан Саныч? Сан Саныч все прийде. Це прокурор? Керівник. Процесуальний керівник, так. Ти похоче, щоб я в облоці не передав. Так як умов слова, то справа. Ладно, то таке з прокурором. Потім... Мужчина. Скажіть мені, будь ласка, ходять... Давайте запишіться на прийом, щоб нам послухаємося. Кажуть, слухи ходять. Ну то слухайте. Що ти хочеш помічником до Савчука? Ні. Чи на Вінницю? На Ви. На Ви, так? Так, ти грамотний. Так як ти, точно. О, бачу, ну... А що ти? Ну все, бачиш. Ти на ти, да, і все, поїхали. Приїхали. Що там з тим ДТП? Який? 10 березня військовий збив. Не знаєш, так? Все, я тебе почув. А прокурор що знає? Це що? Да. Це ще... З РППшниками будете там. Розмова ні о чому. Трошки по-іншому. А що? Вихідний день, спілкуємося по роботі. По інших питаннях. А ви не поважаєте... Ні, ну, про що? Про СРПП? Ви не поважаєте СРПП? Що? Так, якщо ви кажете, що так будемо говорити і... Офіційно вам повідомляю, 10 березня на в'їзді в Теплі військовослужбовець збив людину, перелом ребер, лікар, не повідомив на 102, а перезвонив на особистий телефон Сан Саныч. Та хто такий Сан Саныч? По-перше, мені ніхто не дзвонив. По-перше, Олександр Петрович. Олександр Петрович, мені проще так, Сан Саныч. Це Петрович, позивний такий. Справа не відкрита, хоча по 286 відкривається не по заяві, а по факту. Будь-яке повідомлення? То куди вам повідомити? Повідомлення поліції. Ні. Так він же ж не вніс. ГРДР не має. Повідомляю. Повідомляю. 303 оскаржуйте, чи не вниз. Вона скучує собі на себе. Він облішує. Так воно ж по факту відкривається 286. Ще раз. Пояснюю, що мене не чує. Ти повідомив підрозділ поліції? Я ні. Хто повідомив? Лікар повідомив начальник. Повідомлений підрозділ поліції? Ні. Повідомив чи не повідомив? Повідомив і начальник. Начальник це уповноважена службова особа, якщо повідомив начальник. До тебе в кабінет цей воєнний не ходив? Короче. Ну добре, як кажуть, що? Повідомляйте. А що повторно? Як казав сивочолий гетьман, ДБР так ДБР. Віддихай поки. А Савчука нема? Бо це він проситься, щоб ти був помічником. Я просто тут. Хорошо.